Верховенство права, заборона переслідування опозиції, повага до прав людини. І я хочу окремо звернутися до працівників «П'ятого» і працівників «Прямого» і працівників «Експресу». Захист свободи ЗМІ. Бо вони чітко знають. Я з подивом дізнався, що це пункт з'явився і в декларації сімки, і в вимогах щодо НАТО. Друзі, хочу вас попередити. З відключеними прямим, п'ятим і експресу вас в НАТО ніхто не візьме. І це не тому, що журналістський колектив цього хоче, а тому, що це нічого спільного з демократією немає. І отже, слухайте, кнопку натисніть, включіть канали. Тисяча журналістів вимагає на сьогоднішній день право говорити правду. І коли ви це все прочитаєте, ці критерії ідентичні. До речі, хочу нагадати, що вони ідентичні і до нашого вступу в Європейський Союз.